охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки з урахуванням регіональних пріоритетів Полтавської області на 2022-2027 роки. Напрямі програми: охорона і раціональне використання водних ресурсів, охорона і раціональне використання земель, збереження природно-заповідного фонду, запровадження та обслуговування функціонування державної системи моніторингу навколишнього природного середовища, автоматизованих геоінформаційних систем та приладів, екологічна освіта та пропаганда охорони навколишнього природного середовища. Всього по програмі закладено 1 мільярд 260 мільйонів 866 тисяч гривень на всі ці роки. З держбюджету планується 592 мільйони 543 тисячі гривень, з обласного бюджету 523 мільйони 536 тисяч гривень. І з об'єднаних з бюджетів територіальних громад 145 мільйонів 86 тисяч гривень.